387 415 гривень зібрали школи Мукачівської громади 1 вересня під час акції «Замість квітів – допомога ЗСУ». Зокрема, Мукачівська спеціалізована школа номер 4 зібрала 27 130 гривень. Напередодні свята 1 вересня наш заклад вирішив долучитися до акції «Замість квітів – допомога воїнів ЗСУ». За день до того ми на офіційному сторінці нашого закладу виставили інформацію для батьків, для наших педагогів та учнів про те, що у нас буде проходити така акція. 1 вересня ми протягом всього дня мали можливість долучитися до цієї акції не тільки учні, не тільки вчителі, а також і батьки. Кошти учні збирали спеціальну скриньку. До акції долучилися педагоги, школярі та батьки. На мою думку, ця акція «Замість квітів на допомогу ЗСУ» є якраз таки те, що саме потрібно нашим героям. Я думаю, всі були раді вообще поздравити. Думаю, всі відчували цю урочистість від цього першого дзвоника і те, що вони змали змогу допомогти нашим героям. Тому що дійсно, зараз ми живемо скрутний час, і ми маємо висловити якусь долю подяки нашим героям за те, що вони дозволяють нам навчатися зараз. Замість квітів «Допомога ЗСУ» – це не єдиний благодійний проект, який реалізують у школі разом з батьками, педагогами та школярами. Замість квітів ми надавали кошти на збір для маскувальних сіток та самостворення команди для цього, для наших воїнів ЗСУ, тому що це є дуже важливо для наш час. Учні розповідають, що з неабиякою радістю кидали кошти до скриньки та радіють, що можуть допомагати нашим захисникам. Ми з моєю подружкою взяли скриньку і ходили по класам. Дуже багато дітей із саме школи долучилися до цього. Багато класів долучилися до цієї акції. Також долучилися наш клас, дуже багато дітей брали участь. Ми допомогли воїнам, щоб вони купили або їм придбали ці зброї і так далі. За словами школярів, їхні особисті пожертви – це внесок у те, щоб якнайшвидше наблизити перемогу України. Ми всіми силами, тобто просимо от батьків, щоб вони нам допомогли, дали гроші, і ми кинули ту скриньку, щоб допомогти нашим ЗСУ, щоб вони могли купити нових зброй або якихось дронів, щоб ми могли скоріше перемогти. Я вважаю, що такі акції скоріше нас наближають до перемоги. Я долучався до цієї акції, я гроші кидав в скриньку. На добровільно зібрані кошти планується закупити основу для маскувальних сіток та організувати роботу з їх плетінням.